Олена Нікітенко – дружина загиблого захисника Маріуполя. Розповідає, її чоловік Петро служив за контрактом у 23-й окремій бригаді Нацгвардії «Хортиця». 15 грудня 2021 року поїхав на ротацію до Маріуполя і через 3 місяці мав повернутися додому. Втім, там його застала повномасштабна війна. Він в 2000 році пішов служити на срочну службу, відслужив 1,5 роки і відразу пішов працювати за контрактом. З 2013 року приймав участь в Революції Гідності, тримав оборону там. І з 2014 року один із перших пішов захищати нашу країну від ворога. Олена згадує, коли почалася повномасштабна війна, її коханий сказав, що оборонятиме Маріуполь до останнього. Каже, постійно зідзвонювалась з чоловіком. Та 5 квітня зв'язок із ним зник. Згодом Олена дізналася, коханий загинув наступного дня після їхньої останньої розмови. Гелікоптер, яким його евакуювали з Азовсталі, збили військові РФ. Це було село Новоселівка Межиріччя Полугівського району Запорізької області. Це на той час це було 4 кілометри до лінії розмежування з Україною підконтрольною. Це буквально хвилина льоту. Підтвердилася інформація, що він все-таки був на борту цього гелікоптера, і тіло було повернуто його в травні 2023 року. І за результатами експертизи було підтверджено, що це саме він. Олена Нікітенко каже, відтепер, аби вшанувати пам'ять чоловіка, приходитиме до парку, який створили разом з рідними його побратимів. Будемо приходити сюди, як на рідне місце якесь. Ну, це особисто для мене. Ідея створення парку належить Валентині Есауловій Марухненко. Син жінки майже 2 роки в полоні росіян. Каже, жодної звістки про нього не отримувала вже більше року. Єдине, що знає, син перебуває на території РФ. Створити парк, розповідає Валентина, вирішила, аби вчергово привернути увагу до проблеми маріупольських захисників. Для того, щоб нашому суспільству нагадати, що наші хлопці є, що вони є ті, які живі, і не втратити пам'ять тих, що загинули, і розшукати тих, що зникли безвісти, ми вирішили в нашому місті організувати парк, який буде називатися і присвячений захисникам Маріуполя. Рідні загиблих та полонених військових 23-ї бригади Нацгвардії «Хортиця» разом висадили 30 дерев горобини. За словами Валентини Есаулової Марухненко, обрали саме ці дерева, бо їхні червоні ягоди, які з'являться навесні, нагадуватимуть кров, яку пролили їхні рідні у боротьбі за свободу. І дуже розраховуємо на те, що наше суспільство буде пам'ятати про наших хлопців. І що коли люди, наші місні громадяни, прийдуть сюди зі своїми дітьми, подивляться на якесь сонечко, на якісь дерева, піднімуть собі настрій, то вони обов'язково згадають за наших дітей. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.